Значить, маємо 15 золотих медалей. Це ті, які набрали 90 і більше. Маємо 26 срібних. Це ті, які набрали від 85 до 90. І маємо 44 бронзові. Це ті, котрі набрали від 80 до 85. Знову ж таки, ага, і ще скажу, що два взірця були, які вибракували. Я думаю, це досить достойний результат, тому що однозначно серед призерів практично, що дуже приємно, хочеться відмітити, нема гібридів. Практично нема. Це всі європейці або купажні вина на основі європейських сортів винограда.